Давайте обговоримо цю тему з нашою гостею Анною Маляр, юристом-кримінологом, яка завжди ясно і доступно, що важливо, пояснює найскладніші правові питання. Пані Анно, я вас вітаю, дякую, що прийшли. Добрий вечір. Ну, як ви оцінюєте стан розслідування вбивства Кирила, і чи вірите ви, що поліція, правоохоронні органи роблять все належне, аби знайти винних та покарати їх? Я би розслідування розділила на два етапи. Перший, коли про цей злочин ніхто не знав, і тоді було одне розслідування однієї якості. І другий період, коли цей злочин став резонансним, і тоді вже немає виходу, як доводиться розслідувати. Але потрібно говорити, що перші і ключові докази були втрачені та знищені. Ну, я ж не перебільшу, вибачте, якщо скажу, що спочатку була імітація розслідування, а не розслідування. Більше того, я думаю, що ключові докази були зумисно на першому етапі або сховані, або зроблено все, щоб вони тепер не були знайдені. Можливо, їх навіть знищили. А все, що робиться зараз, ну, це дійсно щире розслідування, будь ласка, вся громадськість все бачить, але це вже геть інше розслідування. Ми можемо підозрювати, що серед іншого була знищена і зброя, найважливіший доказ. І що буде, якщо її таки не знайдуть? З великою ймовірністю, тому що у зловмисників було чимало часу. Дивіться, злочин відбувся, ввечері, да, наскільки я розумію, а поліція почала лише зранку реагувати на це, ну, ближче до ранку. Тобто було велика кількість часу для того, щоб приховати і знищити всі докази. І якщо не знайдуть зброю, то все буде дуже просто. Є вбитий хлопчик, але станом на сьогодні кримінальне провадження розслідується за хуліганство. Тобто не за смерть хлопчика, не за вбивство, там умисне чи необережне. Тобто вироки, якщо і будуть, тільки, то будуть м'якшими, тільки так? За хуліганство. Угу. Тобто, якщо не буде зброї, то покарання наставатиме лише за ту хаотичну стрільбу. І ніяким чином не буде прив'язано до наслідку, тобто до смерті хлопчика. Чому? Тому що не буде встановлено, з якої зброї куля в голові у загиблого дитини. Пані Анно, от які висновки можна зробити з цієї ось неприємної історії про нашу поліцію? Як про те, хто в ній працює, так і про те, як, наскільки вона спроможна проводити розслідування? А попри те, що ми бачимо якийсь певний рух і певні реформи, натомість в системі правоохоронній, загалом, це і поліція, і прокуратура, і СБУ, це всіх стосується, залишається, знаєте, цей атавізм, коли вони приховують своїх. Вони це роблять навіть рефлекторно. І я думаю, що ключові уроки з цієї історії мусимо виносити не ми з вами, а мусить виносити поліція, так само, як з Кривого Озера і з Княжичів. Вони повинні зрозуміти, що ключова довіра до них – буде в суспільстві тільки після того, як вони будуть однаково ставитися і до злочинців в погонах, які вчиняють злочини, і до осіб цивільних. А ні в якому разі не приховувати злочини, які вчиняються там всередині системи чи представниками системи. З висоти вашого досвіду, коротко попрошу передбачити, не можу підібрати слово, чи будуть все ж таки покарані в даному випадку убивці Кирила? Ну, враховуючи те, що в колі осіб, яким висунуто підозру, є вже і неповнолітні особи, які станом на зараз 16 років, то є такий варіант розвитку подій, що саме ця людина виявиться такою, що стріляла. Це якщо буде знайдена зброя, і саме виявиться можливо, що її постріл став тим роковим. Але без зброї я бачу лише один варіант вироку. Це покарання за хаотичну стрільбу, за хуліганство і абсолютна відсутність покарання за смерть хлопчика. Зрозуміло. Ще одну тему, але трохи пізніше попрошу вас прокоментувати. Маю ще одне запитання до нашої гості Анни Маляр, юриста-кримінолога. Тепер про розслідування вбивства Катерини Гандзюк. Пані Анно, чи вірите ви, що усі замовники та виконавці цього жахливого злочину, цього убивства, отримають таке справедливе покарання? Ну, ми знаємо, що по виконавцям вирок набув законної сили вчора. Що стосується замовників, то це величезне питання. І я думаю, що це ключовий тест для нинішньої влади. От наш президент новий говорив, що він не буде втручатися, тиснути у роботу правоохоронних органів, у роботу судів. От якщо цього втручання не буде, то я сподіваюся, що замовники, прізвища яких лунають на всю країну, все-таки понесуть відповідальність.